Олександр Дармороз, учасник АТО ООС. Після поранення втратив зір і ногу. Нині працює військовим психологом. Зараз вдома сам на дотик готує собі каву. За допомогою палиці йде до будинку, аби принести і продемонструвати два протези. Цей протез мені зробили буквально недавно в нашому Хмельницькому протезному заводі. Зараз до нього треба звикнути, тому що до нового взуття, якщо воно гарно підходить, все одно треба звикнути, а до протезу тим паче. Протез ніколи не буде зручним. Найзручніше – це своя нога, і протез, він просто буде краще з ним, чим без нього, чим на милиця. Про свої перші відчуття після отриманого поранення Олександр згадує так. Я був 4 дні без свідомості, і прокинувся, я вже був без ноги, втратою зору. І спочатку я не міг сидіти, потім для мене було велике досягнення, коли я міг сісти. Коли перший раз, я до сих пір пам'ятаю, в 16-му році я став на одну ногу просто біля ліжка. У мене попливло все в очах, у мене все темно, як безодня, ніби падаєш. І це поступово такі рухи були, організм адаптовувався. Без певних тренувань, просто хотілося вставати, хотілося йти. Військовий говорить, ходити довелося вчитись наново, але тоді не вірив, що це вдасться. Коли перший раз я став на протези, це боліло, це було незручно, але коли ти йдеш без милиць, там були такі турнікети, два пірілка, і я по цих турнікетах пройшовся на протезі на нозі, ну, це було щось чимось, це була така ейфорія, така радість була, що я передати не можу. Олександр Дармороз демонструє свій біговий протез. Йому його виготовили під час лікування в Сполучених Штатах. Власник приватної майстерні зробив це для воїна безкоштовно. Вже силікон був з штирьом в кінці, і тут була замочок такий, він заходив, защолкувався. Був набагато зручніший за рахунок цієї дуги, яка амортизує. І під час бігу вона прогинається, і тоді аж досягається рівня нормального прибігове. А ходити в ньому не можеш, тому що він вищий і шкутильгаєш. Після отримання протезу Олександр став готуватися до марафону морської піхоти у США. Потрошки, це було дуже важко. З перших пару хвилин це було нестерпно боляче бігти. Перший місяць тренувань, після пробіжок вночі фантомні болі. А коли от знімаєш протез вночі, не встиг заснути за перші там 10 хвилин, починає крутити. І ось біг якраз сприяв тому, що фантомні болі посилювалися. Проте загальне самопочуття, настрій був набагато кращий. Мені досить такої снаги додав Вадим Свириденко. Ми не один забіг з ним поряд бігли. Це людина, в якої 4 ампутації, немає 2 ніг і 2 рук. З протезом адаптовуєшся, незручність зранку вдягнути холодний силікон. Це так бадьорить, ніяка кава не збадьорить. А ходити вже нормально. Олександр каже, мріє замінити старий протез на новий, іноземний із силіконовою панчохою. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.